Ви знайомі з відповіддю, яка в даному випадку оскаржується від 8 травня 2014 року? Так, вам було чітко роз'яснено, що ця інформація віднесена до інформації з обмеженим доступом. А яка була надана відповідь від 8 травня? Від 8 травня? Так. То вам надали відповідь. Інформація Яка відноситься надана до... була у відповіді від 8 травня? Ви знайомі з матеріалом справи, ви бачите відповідь. Так. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що нам була надана відповідь. Скажіть, яка інформація була надана від 8 травня в даному випадку відповідача? Так я ще раз вам кажу, що ця інформація, яку ви запитуєте, відноситься до інформації з обмеженим доступом. Так. Тому ви мали оскаржувати неправомірне віднесення інформації до обмеженого доступу, а не надання відповіді. Вам надали відповідь. Суду визнати незаконно, як приймати Так, 48, користування. Скажіть, будь ласка, що ви розумієте під індивідуальною інформацією? Ви згадали за цей вираз, коли давали пояснення. Індивідуально і конфіденційно. Конфіденційна інформація. Скажіть, будь ласка, в даному випадку конфіденційна інформація щодо третіх осіб, яка є? В даному випадку? Так. Та, яку особи вважають. Тобто вони Конституційний суд... Так, я вам поясню. Конституційний суд України чітко зробив гарантований перелік прав, тобто перелік інформації, яка є гарантовано навіть без згоди особи конфіденційною. Це прізвище, дата народження, ІБР і так далі, і так далі. А також інша інформація, яка за заявою особи віднесена до конфіденційної. Звідки, ви скажете, звідки вам знати, що вона віднесена до такої? Так заяви є. Я не питаю, звідки вона є. Скажіть, будь ласка, ще таке питання. От ми просили копії договорів оренди. Скажіть, інформація про строк дії договору оренди. Ну, зверніться до неї. Ні, не треба звернутися. Про строк дії договору оренди, про ціну, розуміння осіб, яких ви представляєте, є конфіденційна інформація. Ні, договір є конфіденційний. Ми зараз говоримо про Тобто цьому документ є конфіденційна інформація, а не договір, два Договір договори, це які документ. складені за їхньою участю. Ви розумієте, що ви про предмет Договір спору? це документ, а інформація, яка є в договорі, це інформація. Ну я перепитую, якщо ви вважаєте, що весь договір, тобто документ є конфіденційним, так? Тобто все, що в ньому зазначиться, є Ну конфіденційна так, інформація. вони вважають. Добре, то читаємо. У мене запитання. Інші поправки